Київ заговорить англійською, обіцяє мер столиці Віталій Кличко. Саме за його сприяння в місті проводиться чемпіонат з англійської мови серед шкіл. Фінансування цілий рік проєкту вже було з мерії через громадський бюджет. Це фінал, тобто сюди ввійшли 32 школи, вже школи-переможці відбіркового туру. Це наймасовіший освітній проєкт в Україні зараз, за даними досліджень. Абсолютно безкоштовна платформа для вивчення англійської. Відбірковий етап чемпіонату проводився з квітня по жовтень 2018 року. За цей час вже відбулись понад 100 розмовних клубів, 12 вебінарів, наймасовіший урок англійської мови в історії України, який потрапив до книги рекордів. У нас було спілкування, speaking, і також завдання на встановлення відповідностей, і також завдання на знаходження помилки. Був native speaker. Теж було цікаво почути справжню англійську мову, не від українця. Ми маємо за англійською справу кожен день. Ми повинні вільно почувати себе, незалежно від того, в якій країні ми знаходимося. Бо ми все одно українці, представляємо свою країну. Якщо будемо вільно, добре розмовляти англійською, з гарної сторони покажемо свою країну теж. Це перший чемпіонат з англійської мови серед загальноосвітніх шкіл Києва, але у КМДА кажуть, що цей досвід поширюватимуть і на інші проекти. Ми максимально поширюємо можливість вивчання англійської мови. І не тільки англійська, німецька, французька мова. Для іноземців ми запроваджуємо зараз курси української. Не потрібно когось переконувати, є гарне прислів'я, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Якщо ми хочемо бути сучасною країною, нам потрібно робити все для того, щоб молоде покоління розмовляло різними мовами. Змагання відбулися в рамках проекту «Переможця громадського бюджету 2018. Київ заговорить англійською». Завдяки цьому проекту спочатку планувалось безкоштовне навчання англійської мови для 10 тисяч киян. Але у зв'язку зі значним попитом за рік до вивчення англійської долучилось 20 тисяч киян. Загалом же організатори отримали майже 70 тисяч заявок від мешканців столиці, які хочуть вивчати англійську мову. Зважаючи на популярність вивчення іноземних мов, міська влада ухвалила рішення з початку 2019 року запустити постійно діючий проект «Київський освітній хаб».